Боїнга 777-200, що виконував рейс Амстердам-Куала-Лумпур і у який напередодні над Донеччиною влучила керована ракета. Інформації про людей, які перебували на борту і яким би вдалося вижити, немає. Серед загиблих 80 дітей. На тепер відомо, що вдалося знайти тіла 182 пасажирів. Пошукові роботи не припиняються. Рятувальники прочісують і безпосереднє місце падіння найбільших фрагментів літака, і прилеглі поля із лісосмугами. Радіус розльоту уламків становить більше 12 кілометрів. В свою чергу, компанія Малайзійської авіалінії продовжує оприлюднювати дані стосовно громадянства людей, які перебували на борту. 154 людини, такі дані на цю мить, мали голландські паспорти. 27 було на облавку австралійців, 23 малазійців, 11 індонезійців, 6 британських громадян, німців та бельгійців, по 4 пасажири, 3 громадян Філіппін та 1 канадієць. Громадянську приналежність ще понад 40 пасажирів поки що офіційно не оголосили. Однак раніше була інформація, що поміж пасажирів лайнера було 23 громадян Сполучених Штатів. У напрямку малазійської столиці з амстердамського Схікполу, це 6-й у світі за обсягом міжнародного пасажирського трафіку аеропорт, у свій останній рейс борт MH17 вилетів напередодні на початку першого дня. І більшість його пасажирів мали саме паспорти Нідерландів. Саме там, в Амстердамі, зараз працює Григорій Жигалов. Він на прямому зв'язку зі студією. Гриша, привіт. Ну, власне, про реакцію людей загалом, мабуть, і питати безглуздо. Але от цікавить, кого там, в Амстердамі, в Голландії, вважають винними у катастрофі авіалайнера? Олександре, ну насправді ми поспілкувалися із людьми, і що кажуть люди? Люди кажуть, що це все велика політика, але у 21 столітті навіть у великій політиці не мають гинути люди. І майже всі, із ким ми спілкувалися, казали, що ну невже це питання не можна вирішити так, щоб обійшлося без людських жертв? Ну, а власне, от якщо просто подивитися зараз на аеропорт Амстердама, де ми зараз знаходимося, то на перший погляд складеться враження, що аеропорт живе абсолютно нормальним життям. Літаки злітають, сідають дуже багато пасажирів, як з Нідерландів, так і транзитних пасажирів. Ну, це не дивно, тому що це одна з найбільших повітряних гаваней Європи. Навіть реєстрація на стійках авіакомпанії авіалінії Малайзії відкрилася знову. Це та авіакомпанія, якій належить літак, що був збитий. Але перед терміналом квіти, прапори приспущені. Ну і в країні траур усі хочуть отримати відповіді на запитання, що сталося в небі над Україною. Malaysia Airlines bekend gemaakt dat необхідно проводити розслідування, щоб визначити точну причину аварії. Наймовірніше, літак був збитий. Такі висновки можна зробити на основі інформації, яку ми зараз маємо. Нам украй важливо знати, що насправді сталося. Після консультації з українським урядом розслідування почнеться так швидко, як це можливо. Ну і тим часом, от протягом останньої доби в Амстердам, аеропорт прибувають друзі та родичі людей, які загинули в літаку. Їх розміщують також в готелі в центрі міста. Поліція ретельно оберігає цих людей від журналістів, яких тут працює дуже багато. Ну і самі люди не дуже охоче спілкуються із пресою. Взагалі цю трагедію називають зараз найбільшою авіаційною трагедією в Нідерландах з 1977 року. От є ще така інформація, тут і часто озвучують, що за іншою версією 173 громадянина Нідерландів загинули. Ну і я пропоную послухати, що говорять люди, які все ж таки наважуються поспілкуватися із журналістами. Там була людина, яку я знав, мій однокласник. В мене здається, знову з них зв'язок зі студією, але якщо ви мене чуєте, я просто хочу ще додати, що зараз в аеропорту Амстердама відкрита гаряча лінія. За телефоном можна дізнатися усі подробиці, які є на даний момент про трагедію, оскільки, знову ж таки, ще раз скажу, це транзитний аеропорт. Дуже велика кількість пасажирів з різних країн світу проходить через цей аеропорт, і
сюди зараз телефонують люди зі всього світу, щоб дізнатися подробиці про те, чи немає близьких та друзів серед тих, хто був на тому літаку, який був збитий над Україною. Студія. Гришу, дякую тобі. У Нідерландах родичі загиблих пасажирів вимагають розслідування трагедії з малазійським Боїнгом. Негайного вимагають та неупередженого розслідування. І саме про це щойно наживо із Амстердама говорив Григорій Жигалов. Дві чорні скриньки. Така була інформація. Вдалося знайти рятувальникам на місці падіння малазійського авіалайнера. Щоправда, офіційного повідомлення, що самописці вже передали українським експертам, дотепер не надійшло. У Радбезі українському стверджують, що рятувальники працюють у буквальному розумінні під дулами автоматів бойовиків. Сьогодні на світанку приховане спостереження МВС зафіксувало тягач із зенітно-ракетним комплексом «Бук-М». Тікає через Краснодон у бік російського кордону. Відео у Фейсбуці виклав міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. На відеозаписі видны расчехленные ракеты. Две ракеты на месте, средняя не просматривается. Предположительно, это именно тот ракетный комплекс «Бук», произведший вчера выстрел по гражданскому самолету «Амстердам-Куала-Лумпур». Вивозять туди, звідки отримали. У Службі безпеки України підтвердили, комплекс не український. Його разом з екіпажем люб'язно передали терористам з Росії. У перехоплених спецслужбою телефонних розмовах терорист із позивним «Хмурий» доповідає, «Бук» перейшов через смужку по їхньому кордон, далі у Донецьк і з терористичним батальйоном «Восток» у Первомайськ. А куди нам эту красавицу грузить, Николаевич? Эту? Да, я понял. Так. Она на этом, на тягаче. А да, она на этом, ее просто она будет это выгрузить, чтобы спрятать. Она с экипажем? Да, с экипажем. Не надо ее никуда прятать, она сейчас уйдет туда. Двох коригувальників вогню із російськими паспортами, ймовірно, теж причетних до теракту, українські спецслужби сьогодні взяли на кордоні. Потрібен увесь екіпаж. Це російські військові, переконаний голова спецслужби Наливайченко. Для нас зараз найголовніше – від російської сторони отримати прізвища всіх трьох членів екіпажу російських військових, які безпосередньо керували зенітно-ракетним комплексом і які безпосередньо натиснули на гашетку, тобто запустили ракету проти мирного пасажирського літака. Причетність Кремля до авіакатастрофи вважає доведеною прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Терористи не пускають українських фахівців на місце трагедії. Україна ж пропонує незалежне міжнародне розслідування. Росія, яка фінансує і підтримує цих злочинців, на кінець-то повинна усвідомити свою персональну відповідальність за те, що цими бандитами скоєно міжнародний злочин проти людяності. Трагедії могло би не статися, якби дехто із європейських лідерів не намагався умиротворити агресора, нагадав голова Верховної Ради Олександр Турчинов. Від початку російської агресії Україна просила світ допомогти сучасними засобами виявлення цілей та надточною зброєю. Це прохання актуальне і досі. Ольга Кошеленко, Тетяна Дідькова, Тетяна Лазарчук, Спецкор, 2+2. 5 тисяч американських доларів. Таку компенсацію родичам обіцяють відшкодувати малазійські авіалінії за кожного загиблого, що перебував на борту рейсу Амстердам-Куала-Лумпур. В аеропорт малазійської столиці тепер просто з'їжджаються родичі пасажирів трагічного рейсу. І просто біля терміналу перебуває Олена Дігтярьова, український блогер, яка вже кілька років живе в Малайзії. Вона тепер на прямому зв'язку зі студією. Лена, добрий вечір. Нам от известно о том, что из Куала-Лумпура собираются вылететь и военные эксперты, и медицинские. Вот вылететь сюда, в Украину, чтобы на месте, собственно, своими силами разобраться в причинах трагедии. Известно ли вам, будут ли лететь сюда родственники погибших? Вы знаете, 62 специалиста, они отправляются в ближайшее время. Среди них и судмедэксперты, и представители военно-воздушных сил. Что же касается родственников и специального рейса для родственников погибших, пока, к сожалению, этой информации, достоверной информации, я не располагаю. Родственники съезжаются постоянно, потому что они живут все в разных уголках земного шара, и те двое, с кем мне удалось пообщаться, единственное, чего они действительно хотят, это как можно скорее узнать правду, что же в действительности произошло. Также, как я поняла по отзывам, люди не понимают, как столько случайностей может произойти с самолетами одной и той же авиалинии. Дело в том, что вся Малайзия сейчас обговаривает один очень интересный трагический случай совпадения. 41-летний Санджит Сингх работал стюардом на рейсе, который
вчера трагически разбился на границе России и Украины, а его жена буквально за несколько месяцев до этого пропала на печально известном рейсе 370 тех же малазийских авиалиний. Это, наверное, сейчас одна из самых главных тем для обговаривания среди тех малайцев и малазийцев, которыми мне приходилось общаться. Что же касается общей ситуации в Куала-Лумпуре, в столице Малайзии, которую лично мне приходилось наблюдать, я бы не сказала, что здесь видны прямые признаки того, что люди, ну, что у людей траур, но при этом рестораны города по отзывам очевидцев и по моим личным наблюдениям сейчас практически все полупустые, потому что многие люди считают зазорным праздновать что-то и собираться вместе, смеяться и улыбаться, когда в стране произошла очередная трагедия. На лайтбоксах страны также сейчас появилось много плакатов или скорее информация о том, что вся Малайзия и правительство в том числе, естественно, скорбит и пытается разобраться с тем же, что произошло. Главный тег сейчас в Малайзии — это «Pray for MH70». Александр? Спасибо, Лена, вам большое. Зі столиці Малайзії в Україну вирушають військові та медичні експерти, аби на місці падіння лайнера власними силами з'ясувати справжні причини катастрофи та дати власне відповідь на запитання, хто винен у смерті майже 300 людей. Олена Дігтярьова була щойно на прямому зв'язку із Куала-Лумпура. Європейська організація з безпеки аеронавігації офіційно закрила всі повітряні коридори над зоною антитерористичної операції. Ще раніше найбільші авіакомпанії світу з міркувань безпеки самі почали змінювати маршрути. Тим часом у світової спільноти, принаймні цивілізованої її частини, на запитання, хто саме збив малазійський лайнер та хто стоїть, так би мовити, за лаштунками катастрофи, відповідь є лише одна. Світ вимагає відповідей. Усі європейські газети сьогодні вийшли із матеріалами про збитий літак із майже 300 людей на борту. Оглядачі пишуть, що трагедія із авіалайнером може позначити найскладніший момент у відносинах Заходу та Росії від часу Холодної війни. Красота. У цей момент найближчими стали люди на двох різних континентах – у Європі, в аеропорту Амстердама, та в Азії, в аеропорту Куала-Лумпура. Я хочу знати правду. Родини усіх загиблих просто зобов'язані також знати правду. Усі рідні, усіх жертв авіакатастрофи. Зараз головне вивести тіла загиблих. Саме на цьому зосереджені наші зусилля. Влада США та України каже, що борт малазійських авіаліній був збитий. В разі підтвердження це буде кричуще порушення міжнародного законодавства та просто абсолютна зневага людської гідності. Глави держав та урядів наполягають на негайному міжнародному розслідуванні. Сьогодні екстрено збирається Радбез ООН. Відбудеться надзвичайне засідання постійної ради ОБСЄ. Президент Єврокомісії Барозу заявив, що Європа шокована тією кількістю людей, які були вбиті. В тому, що трагедія із рейсом MH17 – це не просто інцидент, упевнені вже всі. Різниця тільки у жорсткості формулювань. Прем'єр-міністр Австралії прямо вказує на Російську Федерацію, яка тривалий час озброювала бойовиків на сході України і розпалювала протистояння. Пояснення посла Російської Федерації прем'єр Тоні Ебот назвав неприйнятними. Посол Росії звинувачував Україну. Моя відповідь буде: ми добре знаємо про українські проблеми і знаємо, хто насправді у них винен. Будь-які заяви про те, що Росія не має до цієї катастрофи жодного стосунку, бо вона сталася у повітряному просторі України, не витримують жодної критики. Це не нещасний випадок, це злочин. Я повторюю, це злочин. І злочинцям, які його скоїли, це не повинно зійти з рук. На розслідуванні усіх обставин наполягає і канцлер Німеччини Ангела Меркель, які дорікають занадто теплими стосунками із Путіним. Вона визнала, проросійські бойовики на українському сході озброєні, і є докази, що значна частина цієї зброї надходить з Росії. Але канцлер не готова зробити висновок, хто винен у знищенні літака. Путін намагається сформувати враження, ніби східноукраїнські сепаратисти купують танки і протитанкові ракети в супермаркеті. Як ви конкретно хочете зробити так, щоб Путіна притягнути до відповідальності, як ви перед цим заявили? Я сказала, що до відповідальності треба притягнути всіх, хто збив літак. Байдуже, хто б це не був. Ми не знаємо точно, хто збив Боїнг 777, але ми точно знаємо контекст. Таку заяву зробив сьогодні представник Білого Дому. Цей контекст – це підтримувані Росією бойовики, які створюють напруження на Сході. Президент Сполучених Штатів обіцяє Україні повну підтримку у розслідуванні трагедії з літаком, а політики фактично закликають Європу до більш рішучих дій, якщо роль Росії буде доведена.
Треба багато зробити і чітко показати Путіну. Він зайшов занадто далеко, і ми не збираємося залишатися осторонь. Але це мають зробити європейці. Це був рейс із Амстердама до Куала-Лумпура. І це сталося на території Європи. У європейських столицях реакція має бути жорсткою. Європейські лідери у своїх зверненнях до народу та на прес-конференціях обіцяють докопатися до правди. Ми ділимося інформацією, просто зобов'язані з'ясувати, що сталося і як це сталося. Якщо підтвердиться, що лайнер було збито, відповідальні мусять бути покарані. Але політичні висновки робитимуть, коли буде точно встановлено, що сталося. Ірина Павленок, Галина Баланович, Спецкор, 2+2. І просто у ці самі хвилини у Нью-Йорку триває екстрене засідання Ради безпеки ООН, скликане на вимогу Великобританії. Докази причетності Росії до катастрофи малазійського Боїнга 777-200, які зранку оприлюднили у Києві, але значно більші, вичерпніші та красномовніші, представник України при ООН обіцяв надати світовій спільноті. Чи почули дипломати українські аргументи та як сприйняли, сподіваюсь, уже знає наш спецкор у Сполучених Штатах Андрій Васильєв. Із Нью-Йорку маємо нині сателітний зв'язок. Андрію, я вітаю вас. Скажіть, будь ласка, то, власне, аргументи, категоричні аргументи України, яку вони викликали реакцію у членів засідання? Вітаю. Посол України в ООН Юрій Сергеєв виступає на засіданні Ради безпеки прямо зараз. Він вже надав членам Радбезу розвіддані, що передали вночі Служби безпеки України. І місія вже підготувала докази того, що до загибелі малазійського літака дотичні сепаратисти. Нагадаю, що ці докази вже були зібрані сьогодні вночі і вже передані членам Ради безпеки. Про це ж заявили і представник США в ООН Саманта Пауер. Сепаратисти не могли збити літак без допомоги військових, можливо, російських, заявила Пауер. Рада безпеки сьогодні розпочалась хвилиною мовчання, потім слово взяв заступник генерального секретаря ООН Джефрі Фелдман. Він заявив, що конфлікт в Україні переходить на новий рівень, що він дуже стурбований і зараз наразі планує екстрену поїздку до Києва. Усі наразі вже виступили всі основні доповідачі, всі вони зауважили, що Україна робить все для подолання цього конфлікту на сході країни. Натомість Росія і надалі продовжує підтримувати та озброювати бойовиків. Натомість представник Росії Віталій Чуркін, говорячи про катастрофу малазійського літака, заявив, що українські диспетчери самі спрямували літак в зону конфлікту. Рада безпеки вимагає всебічного розслідування катастрофи малазійського літака і вимагає від Росії, аби вона вплинула на сепаратистів, щоб вони відкрили доступ на місце катастрофи. З цього приводу планується навіть прийняти окрему резолюцію Ради безпеки. Після виступу Юрія Сергєєва слово візьмуть представники Малайзії та Нідерландів. Студія. Андрію, дуже дякую вам. Ми продовжуємо стежити за розвитком подій у Нью-Йорку. Там триває екстрене засідання Ради безпеки ООН. Український представник Юрій Сергєєв у буквальному розумінні на стіл виклав докази причетності Росії до катастрофи малазійського Боїнга, але до суворого вердикту справа, принаймні, поки що не дійшла. Андрій Васильєв щойно розповів саме про такий розвиток сюжету. Він був в Україні у терористів, і вони з нього стріляли, навіть хизувалися. Пересувний зенітно-ракетний комплекс «Бук-М», що би там не казали бойовики, принаймні у четвер, 17 липня, у їхньому розпорядженні був. І стояв він фактично у тому самому районі Донецької області, де впав «Боїнг 777». Щоправда, сама по собі гусенична машина поцілити у лайнер, який йшов на висоті 10 тисяч метрів, кажуть експерти, навряд чи змогла би. Без командного пункту та радіолокаційної частини, з'ясувавши технічні деталі, стверджує Костянтин Павлов, не обійшлося. Інформація про те, що у терористів на Донбасі є зенітно-ракетний комплекс «Бук», який може збивати літаки на висоті вище 10 кілометрів, з'явилася ще кілька днів тому. Озвучив її кремлівський політтехнолог Сергій Кургінян, заявивши, що цей «Бук» захоплений у українських військових. Наші талантливі, а часто геніальні електронщики, звісно, починять, я думаю, що вже починили, мені так кажеться, захвачено у українських бандитів установку «Бук»,
Вони в кратчайші сроки будуть встановлювати. Вона буде встановлена. Служба безпеки України таку можливість виключає. Контррозвідка та прослуховування телефонних переговорів терористів підтверджує. БУК на територію України завезли з Росії через кордон учора близько першої години ночі. Потім зенітно-ракетний комплекс привезли до Донецька, і там бойовики отримали вказівку доправити його в Первомайськ. У нас уже є БУК. Я знаю. О 16:20 терористи вистрілили однією чи двома ракетами і збили пасажирський літак на висоті 11 тисяч метрів. А щоб знищити докази, БУК відправили назад у Росію. На цьому відео, знятому приблизно о 5 ранку, комплекс, на борту якого вже не повний боєкомплект. БУК на тягачі рухається у бік Краснодону на українсько-російському кордоні. У той же час терористи телефоном обговорюють питання евакуації російського екіпажу зенітно-ракетної установки. Про те, що з БУКом працювали професійні військові, свідчить складність ракетного комплексу. В ідеалі він виглядає так: командний пункт, куди сходиться вся інформація, станція виявлення та цілі вказання, що знаходить цілі, пускозаряджальна установка та самохідна вогнева установка. Українські військові експерти кажуть, для такої легкої цілі, як пасажирський літак, достатньо однієї вогневої установки. Така ціль, як пасажирський літак, тобто не маневруюча, великого розміру ціль, яка рухається зі сталою швидкістю, то можливості бортового радіолокатора оцієї вогневої системи досить для того, щоб його збити. І все ж поцілити в літак на висоті 11 кілометрів – завдання, яке необізнаним так званим ополченцям не під силу. БУКом керували російські військові, а на ціль їх наводили, скоріш за все, з території Російської Федерації, вважають в СБУ. Скоріш за все, зенітно-ракетний комплекс, який стріляв, росіяни знищать, вважають українськими МВС. Але факт все одно залишиться фактом. БУК приїхав з Росії, збив літак і туди ж повернувся. Костянтин Павло, Андрій Романенко, Тетяна Дячкова, спецкор 2+2. Відповідальність за авіакатастрофу борту MH17 несе Україна, таке безапеляційно промовив нині російський Путін. Москва всіляко заперечує власну причетність до трагедії у небі над Донеччиною і ясна річ наполягає на негайному об'єктивному розслідуванні усіх обставин. Це, так би мовити, одна сторона питання. Водночас дипломатичний російський Лавров заявив геть не дипломатично про високу ймовірність завдання точкових ударів по Україні. Багато питань є до Маргарити Ситник, вона із Москви зараз чує київську студію. Рито, скажи, будь ласка, от пересічні громадяни Росії, вони що дійсно вірять, що Москва у трагедії із малазійським Боїнгом не при ділі? І, власне, що зі здоров'ям у Лаврова? Ну, здоров'я Лаврова я не моніторю, а от пересічні громадяни, більшість, які дивляться російський телевізор, на жаль, вірять у цю версію, оскільки тут вкладають в їхню голову саме таку інформацію. От за логікою Путіна розповідають, що катастрофа сталася над територією України, відповідно, Україна несе відповідальність за цю трагедію. І Путін додає, що її б можна було уникнути, якщо б на Донбасі припинилися бойові дії. Сам Путін та чиновники сьогодні хвилиною мовчання згадали жертв катастрофи. Господар Кремля наказав усім службам провести ретельне розслідування причин авіатрагедії. Також тут сподіваються на об'єктивне міжнародне розслідування причин авіакатастрофи. Этой трагедии не произошло бы, если бы на этой земле был мир, во всяком случае, не были бы возобновлены боевые действия на юго-востоке Украины. И, безусловно, государство, над территорией которой это произошло, несет ответственность за эту страшную трагедию. І перші власні висновки оприлюднило російське міністерство оборони. У силовому відомстві заявляють про пуск українських ракет у день падіння літака. Мовляв, російські локатори зафіксували, що маршрут літака і місце його падіння попадають у зону враження двох українських батарей зенітно-ракетного комплексу великої дальності та трьох батарей ЗРК «БУК», а от російське ПВО, мовляв, на цій ділянці не діяли. Дійсно, сьогодні заява Лаврова була найбільш резонансною. Він усіляко заперечив причетність Москви до авіатрагедії. Мовляв, російські не слід вірити заявам Києва про те, що російські військові збили цей літак, тому що взагалі останніх часом правдивих заяв Лаврова від Києва не чув. Більше того, він говорить, що Порошенко передчасно заявив, що це теракт, і таким чином український президент тисне на слідство. Лавров також вимагає міжнародного розслідування об'єктивного,
причин авіакатастрофи. І більше того, він вимагає, аби розслідували так звані нібито атаки з української території на Росію. Якщо таку історію, обстріли нібито з української території доведуть, і вони будуть повторюватися, то Росія не виключає точкові удари по Україні. Насчет заявлений, які з Києва звучать, о том, что чуть ли не мы это сами вообще сделали. Знаете, я практически за последние месяцы правдивых заявлений из Киева не слышал. Ну і москвичі сьогодні несуть також квіти та свічки до посольства Нідерландів та Малайзії. Перші з'явилися ще вночі. І серед цих квітів залишають записки із співчуттями родичам загиблих. Є такі, на яких написано «Пробачте нас». На цьому вся інформація. Студія. Маргарита, дуже дякую тобі. У Росії виступав сьогодні з трагічним обличчям Путін. Грозив пальцем у бік України Лавров, і що найгірше, більшість громадян Суміжної Федерації вірять у сумний вираз обличчя свого вождя. Маргарита Ситник щойно була на прямому зв'язку із Москви.